цьому відео я хочу вам показати, як зробити підставку для олівців. Чому я вирішив це зробити? У мене дуже багато олівців, адже я часто виконую різні графічні роботи, креслення виробів, тому в мене багато є цих олівців. Дана підставка є досить оригінальною і досить проста у виконанні. Тому я раджу вам переглянути дане відео, поставити лайки, підписатись на канал і гарного вам перегляду. В даній операції я вам показую, як накреслити даний виріб. Ми знайшли в інтернеті, що нам потрібно, роздрукували і беремо, переводимо з допомогою олівця лінійки, копіювальної бумаги на фанеру. Наступна операція в нас – це випилювання лобзиком. Ми за допомогою ручного лобзика випилюємо заготовку, просверлюємо отвори і випилюємо решту узору.
Далі ми виконуємо операцію як шліфування. Беремо кожну детальку, вишліфовуємо, зачищаємо, щоб не було різних пошкоджень. Вишліфовуємо до того стану, щоб вона була гладенька, рівненька. За допомогою надфіля підрівнюємо наші з'єднання, щоб вони були бездоганні. Ну і завершальний етап – це покриваємо деталі морілкою, склеюємо наші деталі і вставляємо олівці, і виходить у нас такий виріб.